Аромат нового року. Його зазвичай українцям дарують мандарини. Соковиті або з кислинкою, з кісточкою та без. Кажуть, що ці тропічні фрукти зміцнюють імунітет та покращують обмін речовин. А корисні вони як для дорослих, так і для дітей. Яких мандаринів цьогоріч на прилавках найбільше та якими ласуватимуть українці на свята? Жовто-гарячий репортаж далі. Вони ароматні та соковиті. А ще без них важко уявити новорічний стіл – мандарини. Традиційний сезон мандаринів в Україні розпочинається напередодні зими. В цей час в магазинах та на ринках зводять помаранчеві піраміди. Напередодні новорічних свят ми вирішили дізнатися, скільки цьогоріч коштують мандарини та в чому їхня користь. Клементин, дубеш, тактума та примонта – це сорти мандаринів, якими ласують українці цієї зими. Основні постачальники фруктів на один із дніпровських ринків – Туреччина, Греція, Італія, Іспанія, Єгипет та Грузія, кажуть продавці. Мандарин в основному привозять Турція і Іспанія. Ну, Іспанія як більш дорогий мандарин. Ми предпочитаємо Турцію. Люди, покупателі дуже люблять сладкі і... Ну, по вкусовим качествам дуже вкусно, сладкі. Та й беруть дніпряни до столу немало. Серед неділі більше покупателі такі спрос на більш подешевлі мандарин. На вихідні покупателі, хто покупає мандарин, дуже подобається і приходять, покупають з удовольствием. По 2, по 3, по 4 кілограми. Мандарини на ринку на будь-який гаманець та смак. У продавців – свої фаворити, у покупців – свої. Турція, йде мандарин як з косточкою. Буває, випадається, може, теж без косточки, він не так сильно турецький мандарин. Він теж буває вкусний, але не так, як Іспанія. Іспанія краще йде, ніж турецький мандарин. А от пані Світлана полюбляє виключно мандарини з Азербайджану. Каже, чекає тільки на них, особливо перед Новим роком. Мандарини обов'язково. Нужен запах, скажем так. Азербайджанские, когда уже поступают, тогда их беру только. Турецкие мне не нравятся. Там вкус другой, кисло-сладкий. А те какие-то никакие. Ну так, мені кажеться. Смак мандаринів залежить від країни походження. Іспанські та грецькі – солодкі, грузинські – з кислинкою, турецькі – кисло-солодкі. Та всі вони, зазначають дієтологи, корисні, бо насичують організм вітаміном С, калієм, альфа та бета-каротином. А ще у них мінімум цукру. Однак їсти їх треба в невеликій кількості – не більше 300 грамів на день. Корисна не тільки м'якоть мандарину, а також оці біленькі перепоночки. Вони містять протизапальні речовини, які теж корисні для судин, для серця і взагалі для організму в цілому. Шкірка мандарину містить дуже багато ефірних олій, які мають стимулюючу дію, заспокійливу. Фруктові кислоти, які містять мандарини, вони покращують процеси травлення, стимулюють соковиділення. Та як правильно обрати фрукт, лайфхаками діляться досвідчені продавці-мандаринознавці. Щоб воздушні були, ось вам. Коли воздушний йде мандарин, щоб не твердий і не було так прозені. Всього-навсього. Дивитись на ощуп. Та цьогоріч улюблені цитрусові коштують як цілий статок. У Дніпрі ціни на мандарини б'ють рекорди, кажуть крамарі. На ринках ціни стартують від 60 гривень і до 90, у залежності від виду та країни походження. Ціни, кажуть експерти, найвищі за останні 4 роки. Звісно, змінилася сильно. Сильно. Це зараз у нас от 90, бо він гривень 60. Сама висока була ціна. Покупаю в основному маленькі, тільки шкури, а ціна, звісно, купується. За словами експертів, загальний обсяг мандаринів в Україні цьогоріч набагато менший. А на ціну фруктів вплинула війна. Чимало покупців, завсідників, жінок та дітей виїхали за кордон. Та й девальвація української гривні позначилась на вартості мандаринів. Сезону 2-3 поспіль на цю дату ціна у гривнях коливалась між 32 і 35 гривнями. Наразі ми маємо 45-46 гривень середня гуртова ціна. Це не стосується роздрібниці. І це стосується не всіх мандаринів, звісно. По мандаринах велике значення в ціноутворенні має країна виробника, тобто і якість цих фруктів, і обсяги саме, які завозяться з тої чи іншої країни. І хоча цьогоріч мандарини на вагу золота, українці все одно купують їх до новорічного столу. Тож, обираючи помаранчевий цитрус, дослухайтеся до порад експертів. Солодких свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.